Побудова відрізка під кутом методом полярного відстеження. У правому нижньому куті екрана відкриваю меню «Адаптація» у вигляді 3 горизонтальних рисок та активую режим полярного відстеження, а також на панелі під командним рядком. Налаштовую необхідний крок кута, наприклад, 60. Команда «Відрізок». Вказую першу точку. Переміщую курсор до появи лінії відстеження, що відповідає куту 60, вниз від горизонталі. Коли напрямок зафіксовано, вказую довжину 50 та натискаю пробіл 2 рази. Додаю значення кута, змінивши шар на розміри.